Минулої доби противник півсотні разів відкривав вогонь по укріпленнях сил антитерористичної операції, в результаті чого двоє українських воїнів, на жаль, зазнали поранень. Після 18 години вчорашнього дня бойовики неодноразово використовували важкі артилерійські озброєння, зокрема і реактивні системи залпового вогню. Так, на Донецькому напрямку бойовики вчора ввечері знову двічі били по наших позиціях біля Авдіївки з реактивних систем залпового вогню «Град». Випустивши понад десяток смертоносних реактивних снарядів, окупанти вкотре влучили і в житловий квартал, що розташований на південній околиці цього населеного пункту. На щастя, ніхто з місцевих мешканців не постраждав. Втім, в декількох приватних будинках пошкоджені дахи і вікна. На тому ж напрямку противник неодноразово бив з мінометів, гранатометів і стрілецької зброї в районі Новгородського, Верхньоторецького та Пісків. А неподалік Невельського бойовики застосували і 122-міліметрові артилерійські системи. Всього на цього напрямку зафіксовано 17 порушень з боку проросійських бойовиків. Понад половина фактів застосування проросійськими незаконними збройними формуваннями зброї, а саме 27, сталося на Приазов'ї. Там загарбники під вечір знову взялись обстрілювати оборонні укріплення Збройних сил України з артилерії. Зокрема, зі 120-міліметрових мінометів ворог бив по наших позиціях в районі Широкіного, Чермалика та Водяного. Також з артилерійських систем калібру 122 мм бандформування обстріляли наші опорні пункти біля Широкіного і північніше, біля Мар'їнки. На тих же ділянках, а також неподалік Гнутового, Лебединського, Павлополя, Новотроїцького та Красногорівки бойовики активно вели вогонь з мінометів калібру 82 мм, гранатометів різних модифікацій, стрілецької зброї, деколи з озброєння бойових машин піхоти. На Луганщині впродовж минулої доби незаконні збройні формування жодного разу не використовували важкого артилерійського озброєння, але все ж 6 разів били з легшої зброї. Так, ввечері противник обстріляв українських воїнів, котрі тримають оборону біля Троїцького, з мінометів калібру 82 мм. Пізніше бандити вели вогонь з озброєння БТР, автоматичних станкових гранатометів та великокаліберних кулеметів по наших укріпленнях в районі Новоолександрівки. З початку цієї доби обстріли не припинились. Бойовики вже двічі застосовували 120-міліметрові міномети біля Новотроїцького, що на Приморському напрямку. А також на цій ділянці фронту здійснили вогневий наліт по наших тилових районах зі 152-міліметрових артилерійських систем. Випустили близько 40 снарядів, били приблизно з тимчасово окупованого російсько-терористичними бандами до Кучаєвська. За добу, що минуло, внаслідок бойових дій загиблих у лавах Збройних сил України не було. Двоє військовослужбовців української армії зазнали поранення у Чермалику, це Маріупольський напрямок, внаслідок ворожого обстрілу. Співробітники Служби безпеки України в рамках програми «На тебе чекають вдома» повернули до мирного життя ще одного колишнього бойовика. Мешканець Лисичанська розповів правоохоронцям, що до лав незаконних збройних формувань він потрапив у 2014 році, причому не з власної волі. Порушивши так звану комендантську годину, яку встановила окупаційна адміністрація, він був змушений вступити до лав ворога. І проте вже через два тижні він втік до Росії, де переховувався впродовж двох років. І дізнавшись про програму Служби безпеки України від своїх родичів, він звернувся до українських правоохоронців.